Уряд Японії вимагає екстреного засідання Ради безпеки ООН через загрозу з боку Північної Кореї. Токіо закликатиме світову спільноту посилити тиск на Пхеньян. Напередодні з території Північної Кореї запустили ракету, яка перетнула повітряний простір Японії та впала в Тихий океан. Японський прем'єр-міністр Сіндзё Абе назвав це випробування КНДР небувалою та серйозною загрозою миру в регіоні.